І інший регіон, який називається, як це? Єйський. Про Єйський ми вже знаємо, це вже не вперше, Єйський. Про Єйський ми вже знаємо, там є село Жовтневе, ну, але росіяни називають його Октябрьською. Поки що воно Октябрьське, теоретично воно може стати Жовтневе. Ну, там воно пожовтіло, тому що там таке яскраве жовте зарєво. Туди прилетіли ударні українські безпілотники і знищили 400 російських ударних дронів. І за даними Генштабу, а також здійснила ударна група угруповання сил і засобів військово-морських сил спільно з спецпідрозділами Служби безпеки України. І за результатами такого об'єктивного контролю, який можна, в принципі, здійснити. Є дуже чітке влучання у ціль. Там спостерігається вторинна детонація, воно вибухає знову. І там на площі 800 квадратних метрів відбувається справжній військовий фейерверк. А територія в межах 500 метрів від місця займання зараз оточена. А зазомбовані місцеві люди кричать, що замість того, щоб приділяти претензію Путіна, дорікають українцям. Винні українці, хахли еті, все. Для чего? Для чего вы, хохлы, это делаете? Суки вы. Поселок Октябрьский, пожалуйста. У меня в доме штукатурка посыпалась, вот. Что это? У меня штукатурка в доме посыпалась.